На каналі Суспільного Волинь новини, у студії Павло Мельничук. Доброго ранку. Погрожує сусідам, лається, ходить голяка по двору та зносить туди усілякий мотлох. Так мешканці Ківерець говорять про свого 86-річного сусіда. Люди розповіли, що не можуть дати ради Василю Левчуку. Зверталися в поліцію та до місцевої влади, втім, кажуть, вплинути на нього ніхто не зміг. Більше про це у сюжеті. Надія Слюсар та Світлана Кельм розповідають, що бояться випускати своїх дітей на вулицю, бо сусідський дід їм погрожує. Він ходив за дітьми з сокирою, того, що вони йому мішають тут. Вони бігають тут м'ячем, кидають, вони йому мішають. Він сказав, взяв сокиру, во, ми стояли там. Він каже, не успокойся, я каже, я тебе зарубаю. Ну, куди це? Він сидить голий, голий, просто голий. Ну, тут діти, як? Я, наприклад, не хочу, щоб моя 7-річна дитина бачила його багатство, як він собі тут розвлікається, ходить. Йому якось все одно, я йому скільки раз сказала. Він до мене каже, я тебе зарубаю. Пообіцяв, що зробить братську могилу моїм дітям, я їх на смітнику знайду. Ну, а міліція нічого не може зробити. Бо це сказали, що має вкалічити дитину, якусь травму, руку зламати чи ще що-небудь. Да, і тоді тільки мають право щось йому зробити. Це дружина та син чоловіка. Обоє кажуть, що жити з ним нестерпно. Лідія Левчук розповіла, що Василь протягом 20 років, відколи вийшов на пенсію, б'є її та сина, що має інвалідність. Сину втекти, значить, чому? Ні, значить, поб'є так. Він мені позвонив, як ще було. Коли? А то було в липні, ще 13 липня. Я вже хочу смерті, я вже не можу більше. Я замічання не можу робити. Тільки зроблю замічання, значить, зразу бійки. Я його хочу, щоб його в психлікарню відправили. Або арештували так. А то що, його штрафують трохи. Що йому штрафов штраф? Замок в спальні. Мама з матір'ю живе. А він там медельно. Їсим, сам готовить. У двір поблизу будинку дід наносив купу мотлоху, кажуть сусіди. Оце, дивіться, це вже вверх складає, бо вже немає де складати. Василя Левчука ми зустріли на вулиці. Звинувачення сусідів дід заперечує. Врешуть! Я ходить не можу! Я ходить не можу! А кого я би? А ну йдемо! Я її приведу. Так, о, бачите? Знімайте! Сука ти циганська! Я тебе трогаю? Мене немає. Я тебе трогаю, гад! Іди базар, поб'ю, на***! Сволоч ти! Що ти фотографуєш? А ну забрав руки! Люди викликали поліцію. Інспектор групи швидкого реагування Михайло Кузьма каже, за цією адресою поліція приїжджає постійно. Рішення по протоколах приймає суд, не поліція, розумієте чи ні? Наша робота зафіксувати, передати, направити, а вже там на розгляд суду, що суд призначить, штраф там чи... Його треба посадити до суда. Людині буде винесено попереджувальний припис, встановлено термін там 1-2 доби для того, щоб убрати. Якщо ні, буде притягнено до адмінвідповідальності. Поліцейські чоловіка не затримували. У людей відібрали пояснення. Нині родина Василя Левчука чекає на суд, аби визнати чоловіка недієздатним та обмежити його спілкування зі співмешканцями, каже дружина Лідія. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь. У Луцьку триває благодійна акція «Різдвяний пряник». Учні двох шкіл разом з батьками, волонтерами та вчителями печуть та розмальовують печиво. Його продають, отримані гроші за це передадуть на потреби дітей, які борються з онкологією. Віктор Папко – докладніше. З коробкою печива, яке спекли напередодні мами Аліна Соломіна та Наталія Лабудяк, прийшли до Луцької школи номер 22. Учні 5-го Г, у якому навчаються і їхні діти, розфарбовують пряники. Малюємо з вами контури оленя нашого, а потім будемо заливати серединку фарбою. Я планую, що наприкінці в мене вийде ось такий гарненький олень. Діти з дозволу батьків та вчителів цілим класом залишились після уроків. Кажуть, так хочуть допомогти пацієнтам обласного онкогематологічного центру. Я, наприклад, здорова, а вони там мучаться в лікарні. Це ж, мабуть, це ж можуть уколи колоти, таблетки постійно потрібно пити. Вони зараз хворі і зараз наступають свята, Святий Миколай, Новий рік, Різдво.
Батьки почули, батьки підтримали, також хочуть допомогти онкохворим діткам, не тільки пряничками, але хочуть допомогти і коштами. І в кінці ми в скриньку також, хто скільки хоче, пожертвуємо на придбання апарата, через який вливають діткам хімію. Організаторка акції Юлія Панасюк розповідає, різдвяне печиво волонтери продають у закладах Луцька, які зголосилися підтримати благодійну акцію. Фіксованої ціни немає. Зібрані гроші, каже дівчина, передадуть благодійному фонду «Стопрак» для подальшого використання їх на потреби пацієнтів онкоцентру. Печиво є в певних локаціях міста Луцька, поки що їх є 6 локацій. Люди приходять, беруть собі печивко і кладуть, ну, скільки рахують за потрібне. Зібрані гроші всі 10 січня, ми будемо підраховувати, буде кінець акції, всі кошти будуть перераховані. Віктор Папко, Валерій Фетисов, новини на Суспільному, Луцьк. Це був останній інформаційний випуск ранкового ефіру. Наступний дивіться о 13:30. До зустрічі.